Слава Ісусу Христу! Наш гість Петро Галуга, він національний секретар ордену лицарі Колумба. Пане Петре, вітаємо вас у нашій віртуальній студії. Хочемо запитати, які питання, власне, на порядку денному зараз стоять перед вашою організацією. Слава навіки Богу! Лицарі Колумба, орден лицарів Колумба, як організація, найбільша організація чоловіків-католиків, яка першим принципом своєї роботи має благодійність. Звичайно, що зараз має от з інтервенцією, з агресією Росії в Україну, має дуже великі виклики, тому що дуже багато людей, тікаючи від навали оцієї російської, так, вони покинули своє житло, покинули своє майно, багато втратили своїх рідних, на жаль. І вони втікають на Західну Україну, втікають за кордон. Кількість людей, котрі потребують допомоги, котрі зараз фактично вимагають якоїсь захисту, так, і захисту, і підтримки, кількість тих людей числиться вже на мільйони. І звичайно, що для нашої спільноти, для ордену і тут в Україні, ми в Україні налічуємо майже 2000 чоловіків, і для лицарів у світі, де в нас є майже 2 мільйони, звичайно, для всієї великої спільноти лицарів Колумба це такий дуже великий виклик, щоб допомогти всім цим людям. Що, звичайно, мене особливо і надихає, і підтримує в цій спільноті, в чоловічій спільноті, це те, що вже з самого початку, коли сталася ця агресія, тобто буквально в перші ж дні, ще коли це відбулося, кінець грудня, найвище керівництво нашого ордену, найвищий лицар Патрік Келі, він прийняв кілька таких дуже важливих рішень. Перше рішення було те, щоб підтримати Україну, підтримати українців молитовно. І був від нього заклик, також була і пряма трансляція, була пряма трансляція навіть з Нью-Гевена, з церкви Пресвятої Діви Марії, тобто там, де повстав орден, була пряма трансляція в Ютубі цієї молитви, цього богослуження. Єпископи, українські єпископи очолювали цю молитву, цю службу, так? І, звичайно, що все найвище керівництво ордену прийняло участь і молилося за мир в Україні. І також до цієї молитви за закликом найвищого лицаря долучилися лицарі по цілому світі, від Америки до Філіппін. Ну і, звичайно, включаючи Європу. Отже, другим таким важливим пунктом було те, що Патрік Келі, найвищий лицар, прийняв рішення про таку швидку моментальну допомогу від лицарів на суму $1 мільйон, гуманітарну допомогу. І ми через наших братів з Франції і з Польщі, ну, очевидно, з Польщі це більше було, більше використовуємо ми зараз цей шлях, тому що Польща логістично до нас ближча. Відповідно, була закупка у Франції і в Польщі гуманітарної допомоги, це означає медикаменти, це означає продукти харчування, це означає одяг, відповідно, і такі от найнеобхідніші речі, котрі потрібні і для поранених, потрібні і для переселенців, тобто для от всіх цих зараз незахищених верств. І ми вже буквально там з перших чисел березня ми вже отримуємо і постійно, тобто це такий почався цей потік закупки, збору, комплектування цієї гуманітарної допомоги в Польщі і пересилання сюди. І також третій пункт, що от крім оцієї
допомоги фінансової, яка потім перетворилася в гуманітарну допомогу, котра приходить сюди, так, то загалом лицарі по всьому світі збирають додатково ще вже, от вони проводять такі акції на підтримку України, на підтримку потребуючих в Україні. І оця ініціатива підтримки України, вона поширилася по цілому світі. Тобто от всі лицарі в цілому світі, вони пишуть до нас, вони пересилають до нас ці продукти, дехто пересилає, знову ж таки, кошти, отримуємо її тут в Україні. Ну, а далі, звичайно, є великий виклик для лицарів вже тут в Україні, тому що ми цю допомогу потім приймаємо, а це 2-5 часом 20-тонних фур великих машин з гуманітарною допомогою, тобто ми це все розвантажуємо, сортуємо і далі відправляємо і на східні регіони, і в центр, і в Київ, і на південь, в Одесу, і Миколаїв. Також відправляємо і по Західній Україні, тому що дуже багато осіб, які втікали від війни, вони зупинилися в містечках, в великих і більших і менших містах Західної України. І будемо так говорити, що навіть звичайні школи чи садочки по Західній Україні, монастирі чи церкви, так от парафії, котрі приймали біженців, вони фактично зараз переповнені людьми, котрі потребують найнеобхідніших речей – гігієни, їжі, одягу і так далі. Ми збираємо ці запити і, відповідно, там, де є логістика своя, вони можуть приїжджати, вони забирають самі ці речі, ми комплектуємо. Що, Боже не Боже, ця історія з війною буде подовжена, тобто швидкої перемоги не буде у нас. Чи є потенціал у ваших братів надалі допомагати? Чи зможуть вони далі організовуватись та підтримувати Україну в цей нелегкий, непростий час? Ми маємо досвід того, як розгорталися події в інших країнах, так, от де були і стихійні лиха, де були війни. Це, наприклад, на Близькому Сході, Сирії, де була велика потреба допомогти християнам, допомогти біженцям. Ця допомога, як почалася з початку війни, вона продовжується до сих пір. І тому в мене є така певненість, що брати-лицарі будуть продовжувати цю допомогу стільки, скільки потрібно. Причому не тільки від найвищого керівництва, так, але, власне, від ініціатива зараз вже фактично така от перейшла на ці ради, парафії, лицарів, котрі є безпосередньо по більших, менших містечках і Польщі, і Франції, і Литви, і в Азії, і в Америці. Тобто всі намагаються зараз якимось чином. То питання є тільки в самій логістиці, як оцю допомогу доправляти сюди, в Україну. Як це простіше зробити, як це дешевше зробити. Але бажання допомогти, воно, можна сказати так, воно тільки починає таких великих обертів набирати. Чим довше ця історія буде розвиватися, ця війна, чи не буде, можливо, певних, скажімо, таких невдоволень на теренах західних країн, мовляв, нам стає гірше, продукти харчування дорожчають у нас, мовляв, це через цей конфлікт, який відбувається безпосередньо в Україні. Чи, можливо, такого не буде? Суспільство, європейське суспільство, американське суспільство буде досить, скажімо, терплячим. Мені здається, що в цьому питанні є така частина трошки політична, так, а є чисто така людська. От, і якщо говорити про політичну причину, кажу, я, мені складно на неї відповідати, як воно буде відбуватися, тому що ясно, що війна, яка триває довший час, вона буде виснажувати більше і більше. От, і якісь незадоволення будуть виникати в людей, там інших і так далі. Але те, що стосується
оцієї людської частини, так, чи гуманітарної частини, гуманітарної проблеми, частини проблеми. Мені здається, що оскільки покликання лицарів є допомагати іншим людям, і ми це робили і до війни, просто під час війни ця потреба зараз так загострилася, так? Але наша допомога бідним, нужденним, дітям, малозабезпеченим, вона до війни тривала. Вона, зрештою, триває вже в світі понад 130 років, відколи існує Орден лицарів Колумба. Ну, а в Україні вже понад, ну, скоро буде 9 років, як лицарі присутні в Україні. І от весь цей час лицарі допомагають тим, хто потребує. Я скажу так, що для лицарів ми не втомлюємося допомагати. Так, приходять нові чоловіки, приходять нові сили, от і нові руки, нові голови. От і завжди чоловіки-католики, які розуміють цю потребу, розуміють цю проблему в тому, щоб допомогти іншим, що це є таке одне з важливих покликань чоловіка, зрештою, захистити таких нужденних, допомогти їм. Тобто постійно такі чоловіки знаходяться. І я переконаний, що незважаючи на те, що ми вже будемо втомлені, так от прийдуть інші чоловіки, які підтримують нас, які підтримують і продовжать. Ми трошки відпочинемо і далі повернемося до цієї роботи, тому що кожний, хто приходить в наш орден, в нашу спільноту, він приходить, власне, за потребою проявити себе чи відновити в собі оце чоловіче начало, бути лицарем, бути захисником, допомагати іншим. Пане Петре, я дякую вам за інтерв'ю. Маємо всі надію, що війна швидко-швидко завершиться. І ми будемо святкувати перемогу. Дякуємо вам, дякуємо кожному лицарю. Як в Україні, так і за межами нашої держави, які допомагають нам у цей скрутний час.